для того, щоб зрозуміти, наскільки незручно в нашому місті велосипедистам, треба сісти і проїхатись. Дійсно, у наше місто абсолютно не пристосовано для велосипедистів. Тобто нема доріжок, дороги вузькі, між автомобілями їздити досить небезпечно. Тому я не знаю, яким чином ми зможемо виправити це в старій частині міста. А там, де робляться нові вулиці, там треба зразу враховувати, що мають бути велодоріжки. В планах міської ради зробити велодоріжки навколо парку Жовтневого. Є, звичайно, бажання громадськості, щоб зробити, якщо не велодоріжки, то зробити відповідну розмітку в місті, для того, щоб було чітко визначено місця для велотранспорту. Це такий міський велосипед. Деякі кажуть, що це жіночий, бо немає рам. Насправді не знаю, там не кожна жінка на нього сяде, бо він достатньо важкий і великий. Ну, дуже зручний, дуже такий м'яка їзда в нього. А ви їздите місто? Так, да, безперечно. Дуже так? Достатньо часто. Ну, просто не, якщо ми не говоримо про Здавка, то повсякденно, можете, які ваші улюблені вулиці? Моя улюблена вулиця Богдана Хмельницького. Нас навіть цікавить, де ви там їздите. Я туди теж їжджу. Да. Тобто, ну, насправді, коли їдеш на велосипеді, багато що помічаєш. Не так, як на машині, не так, як пішки. От сьогодні навіть їхав таким складним маршрутом на роботу, побачив декілька місць, де немає пандусів, де терміново їх треба зробити, вже дав відповідні доручення. А взагалі, хороша справа. Ми сьогодні маємо перший день Європейського тижня мобільності. Багато говорили, багато розповідали про те, що буде. Нарешті можна буде побачити і відчути на власні очі. Ми хочемо показати, що власне ідея зробити такий захід виникла через те, що ми бачимо, що вулиця Кобилянська є найпопулярнішою вулицею міста, але вона є єдиною комфортною вулицею в місті. І те, що на ній завжди дуже багато людей, свідчить про те, що таких вулиць в місті має бути більше. Пішохідних зон у місті має бути більше. І, як приклад, ми взяли Театральну площу, яка на один день, навіть на півдня, можна сказати, перетвориться на таку велику пішохідну зону. Крім того, в п'ятницю, 18 числа, ось тут, на цій парковочці, ми спробуємо зробити так, щоб не було автомобілів, і на цьому місці ми створимо міні-парклет, міні-парк, можна сказати. Також буде розгорнуто маленьку кав'ярню, буде працювати бібліотека, буде працювати буккросинг. Запрошуємо приносити свої книжки або прийти і почитати ті книжки, які будуть в наявності. Треба пересаджуватись на велосипеди, треба більше ходити пішки, користуватися громадським транспортом. Тоді Чернівці стануть чистіше, нам буде легше дихати повітрям, і ми будемо здоровіші. Тому всі ці заходи, які пропонують громадські організації, волонтери, активісти, ми завжди підтримуємо. А дуга майстер?